Вітаю всіх глядачів каналу «Дачний секрет». Потрібно з часом обслуговувати пилку. Частіше за все приходиться лагодити ланцюг пилки. Тобто його треба підтачувати. Це можна робити, купивши ручний інструмент, напильник, круглий і плоский. Це я робив на протязі майже, мабуть, 10, а може навіть більше років. Але це буває, займає багато часу і не завжди виходить правильно і рівномірно затачувати зубчики ланцюга. Я вирішив придбати верстат для його заточування. Верстат цієї фірми Vitals, модель ZKA8510J. Розпакував верстат для заточування ланцюгів. Складається він з двох частин. Основна частина, де розташований сам двигун, диск і станина. Вироблена з пластику, але пластик дуже міцний. І така приспособа для ланцюга. Гарантійне обслуговування пристрою 36 місяців. Двигун асинхронний, максимальна потужність 85 Вт. На валу двигуна встановлений диск наружним діаметром 108 мм, внутрішній діаметр 23 мм і товщина диску 3,2 мм. Швидкість оберту диску 5,5 тисяч обертів в хвилину. Пильний диск у нас, заточувальний диск, закритий таким пластиковим кожухом. Для зміни диска потрібно відкручувати гвинти, відкручувати гайку. Зверху кнопка включення-виключення, ручка, за яку триматись і нахиляти точильну головку до ланцюга. Кріпіжних елементів у комплекті немає. Верстат повинно надійно закріплювати до якоїсь із поверхень. Я трохи підготувався, знайшов таку столешню, просверлив у неї два отвіри. Ну, ось я прикрутив сам верстат за допомогою двох болтів. З тильної сторони є гайки. Все зажав. Верстат треба встановлювати таким чином, щоб ось цей упор кусався поверхні, до якої ви будете кріпити цей верстат. Ось так виглядає верстат у зібраному стані. Кут затачування зубів ланцюга можна виставляти. Максимальний кут 35 градусів. Щоб це зробити, відкручуємо знизу гайку і повертаємо столик на нужний кут. Тобто є тут маркування градусів і є позначка на столику. Суміщаємо на потрібний нам кут і зажимаємо нижню гайку. Для м'яких пород дерева використовується кут 35 градусів. Для більш твердих пород древесини, типу дуб або береза, кут можна 25-20 градусів. Направляюща, в яку вкладується ланцюг, упор і гайка для регулювання упору. Важіль затискання ланцюгу, тобто зубу. Зверху, казав, є кнопка увімкнення приладу. І також є болт регулювання глибини затачування зубу. Ось бачимо, зараз диск касається направляючою. Якщо цей болт регулювати, то ми змінюємо висоту. Ось бачимо вже так. Розглянемо, як це робиться на практиці. Є у мене ланцюг старенький. Перед виконанням роботи по затачуванню ланцюга треба уважно його передивитися, щоб ніяка закльопка не була пошкоджена, не було ніде тріщин, щоб ніяке звено не роз'єднане було. Оглядаємо усі зубчики, які є, щоб вони були не зламані. Вкладаємо ланцюг у пристрій. Зубчик, який треба затачувати, должен бути у цьому напрямку. Тобто затачувати будемо зліва направо. Бачимо, що зараз пильний диск проходить мимо зубчика. Потрібно ось цим гвинтом відрегулювати, щоб заточувальний зубчик змістився праворуч. Для цього крутимо гвинт і подаємо. Бачимо, що ципок подається вперед. Так, знову міряємо. Так. Треба відрегулювати ще глибину заточування. Бачимо, що диск касається аж ланцюга, але опору ще нема. Тобто отой гвинт, який там должен упиратися, треба виставити таким чином, щоб диск не касався самого ланцюгу. Тобто треба цей гвинт закручувати.
Ось так, бачимо, що диск припіднявся, ну ось я закручую, і диск приподнімається. Так, виставляємо, і є контрагайка, яку також треба закрутити, щоб відстань не змінилася. Глибину ми виставили, тепер треба виставити, скільки ми будемо заточувати. Ну ось. Так, заточувальний зубчик треба тепер зажати. Зажимаємо оцим. Ось таким. Так, ось так. Все, і ціпок у нас вже нікуди не переміщається, і зубчик зажатий. Тут також затискаємо контрагайку, щоб наша настройка нікуди не збилася в процесі затачування ланцюгу. Так, ну ось, в принципі, первичні настройки я зробив. Далі, щоб не збитись, який ми зубчик заточили, ми повинні поставити якусь помітку, з якого зубчику ми почали заточку, щоб їх не точити два рази або більше. Ну, можна якимось маркером або олівцем. Після заточування цього зубу далі ми повертаємо цей важіль назад і переміщаємо ланцюг через один зубчик. Бачимо, вони у нас йдуть у різному напрямку, тому через один. Ось, раз, перетягли, далі отак притискнули, щоб зубчик вперся, і затискаємо. Все, і можна знову точити зубчик. Після того, як ми пройдемо усе коло, треба буде змінити кут, заточувати другі зубчики, які ми пропускали. Тому повертаємо столик знову на 35 градусів, затискаємо гайкою і вже будемо точити ось цей зуб. По мірі зношування диску треба буде підкручувати оцей болт, щоб у нас не мінялась глибина заточування. Але це буде не так швидко. Ну, як бачимо, нічого складного немає. Процедура ця виконується швидше, ніж напильником. Також слід дивитися на ось ці зубчики, які йдуть перед різальним зубом. Його висота повинна бути меншою, ніж висота різального зубу, ну, від там 0,8 до 1 мм. Якщо цей зубчик буде вищий, ніж різальний зуб, то пилка пилять не буде. За цим теж треба слідкувати. Ну, цей зубчик вже потрібно затачувати з помощю плоского напильнику. Буває таке, що товщина оцих зубов тильної сторони ланцюга різна. Тобто у мене вона складає 1,3 мм. У когось товще, у когось тоньше. Тому, щоб надійно затискати ціпок, щоб він не переміщався, оцей важіль треба регулювати, його затискання. Тобто отак от відтягуємо і переміщаємо його. І або сильніше, або слабкіше робимо. Тобто, якщо, ну, зараз бачимо, переміщається ціпок, відтягуємо, переміщаємо ручку догори і ще дотягуємо. І тоді надійна буде фіксація. Як точити ланцюг? Я зробив основні настройки, виставив глибину, на яку буде заходить диск, виставив вугол 30 градусів у мене тут був на цьому ланцюгу. Виставив перший зуб. В качестві відмітки я знайшов з'єднання, де в мене було ципо, і тут одного зубу не вистачає. Тобто від цього місця я і буду починати точити ланцюг. Тобто всі настройки зроблені, можна починати. Вмикаємо. Ось так працює, не дуже громко. Так, і починаємо точити перший зуб. Для того, щоб було світліше, можна ще включити налобний фонарик.
Так, ну, ось таким чином відбувається заточка. Далі. Пробус наступний зуб. Так. Підігнали його, зажали і знову. Хочу показати, що хотів заточити наступний зуб ланцюга, але точить нема чого, тому що цей зуб був більш зношений і він коротший по довжині, ніж ті, що були. Тому треба знову перенастраювати пристрій для того, щоб починати точити з меншого зубу. Якщо цього не зробити, тоді цей зуб буде не наточений. Ось перенастроювати це потрібно віджати гайку і підкрутити цього болтика. І починаємо знову. Так, ну ось знову нема світла. Вчора нічого не змінював, на цьому зубі я зупинився. Вмикаємо пристрій. І поїхали. Як бачите, я заточу зуб короткими натисканнями. Тобто не зразу прижимаю на усю площу, а роблю це ривочками. Це для того, щоб заточувальний зуб не перегрівався. Тобто якщо зразу його точить, він розігріється і метал відпуститься, почерніє і тоді буде швидко тупитися. Так, ну ось, я закінчив коло. Тепер потрібно змінити кут заточування, тобто на другу сторону повернути, зажати. І тепер нічого тут не змінюю, продовжую заточувати вже інші зубчики. Також починаю з позначки. Так, ну ось і все, ланцюг заточений. Можна одівати його на пилку і йти пиляти дерева. Ну що, друзі, я вам показав, як можна наточити ланцюг з допомогою пристрою для заточування. Це верстат для заточування ланцюгів фірми Vitos. Кого зацікавила моделька, можете переходити до сайту продавця і замовляти собі. Також є моделька більш професійніша. На вигляд вона майже така ж. В неї тільки верстат не пластмасовий, а металевий. Трошки фіксація ланцюгу інша. І ще є підсвітка зону заточування зубу. Якщо ви плануєте заробляти на заточуванні ланцюгів, то можна розглядати покупку більш дорожчої моделі. Так, ну що, на цьому буду завершувати відеоогляд пристрій для заточування ланцюгів. Це на сьогодні все. Пока, до нових зустрічей.